Пане Сергію, як минула ніч на Одещині, і чи відновили е, уже роботу поїзди Укрзалізниця і безпосередньо поїзди потяги, які е, відходили з Одеси? Ну власне, ви вже розказали про здобутки наших сил протиповітряної оборони, сил оборони, тому що звичайно різні інші підрозділи долучаються до того, щоб знищувати ці шахеди. Сьогодні левова частка їх припала на Вінниччину – це теж зона відповідальності сил оборони Півдня, і там 20 шахетів було знищено. Що стосується влучань, то, зокрема, на території Одеської області немає жодних влучань. За що подякуємо силам оборони протиповітряній обороні, звичайно. Але дійсно були певні затримки з потягами. Про це заявила «Укрзалізниця». Наскільки мені наразі відомо, то все відновлено і зараз вже в нормальному графіку рухаються ці потяги. Сподіваюсь, і надалі так буде відбуватися. Ну, ми прекрасно розуміємо розуміємо, що ворог намагається атакувати максимально нашу інфраструктуру. Ми говоримо про порти. Ми говоримо про залізницю. Звичайно, ми говоримо про ті об'єкти, які так чи інакше впливають на повсякденне, в тому числі, життя і наших регіонів, регіонів, які працюють звичайно на нашу спільну перемогу. Ракетоносії ворог тримає на бойовому чергуванні. Наразі їх два: це можливий залп від 14 до 16 калібрів. Поки що не було пусків, сподіваюсь, і не буде. Хоча зрозуміло, що будь-якої миті ворог може розпочати цю атаку. Тим більше сьогодні зранку у нас лунав сигнал повітряної тривоги. Деякі недосить досить доброчесні телеграм-канали розігнали. Начебто калібри летять якраз в бік Одещини, слава Богу, все обійшлося, Це були фальш цілі, І, до речі, хочу відзначити те, що стосується сьогоднішньої нічної атаки, то ворог максимально намагався заплутати маршрути цих шахетів, максимально. Виснажити нашу систему протиповітряної оборони, тому що ті кульбіти, які вимальовували. А якщо це покласти на мапу, то це буде дуже дивний малюнок. Так, от, ті кульбіти, які вироблялися цими шахедами, вони звичайно були дуже складні для того, щоб їх знищувати саме за цими маршрутами. Але бачимо, все таки ефективна робота в наших військових вона є. Тому ще один нюанс: це те, що ворог намагається запускати ці шахети вздовж державного кордону, кордону України з Молдовою, з Румунією. Сьогодні сигнал повітряної тривоги, до речі, лунав також у сусідній Румунії. Там також була розсилка смс для місцевих мешканців про те, що відбувається повітряна атака, про те, що необхідно йти до укриття. Так що сьогодні вже й Румуни. Переконуються вкотре, що Росія це агресія, це горе і біда для усіх, не лише для України. Ну я думаю, що Румуни якраз це дуже добре знають, пане Сергію. Сьогодні до Одеси із неанонсованим візитом прибув високий представник Європейського союзу і зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель. З вашого огляду, які об'єкти він відвідає, і які об'єкти йому потрібно побачити? Ось наразі бачимо а, Жозепа Бореля його звернення. Він казав про те, що Одеса дуже гарне місто, прекрасне історичне. І вони повинно бути в заголовках новин завдяки своїй яскравій культурі та росіянами. І також згадується і про знищені зруйновані російськими ракетами церкви і е, культурні місця Одещини. Все це про, про все це говорить і Жозе Борель. А, отож, пане Сергію, з вашого огляду, що відвідає Жозе Борель, і що йому потрібно побачити. Ну, дивіться, колега. Перш за все, з огляду на безпекові питання, звичайно, не оголошується, де буде знаходитися високий гість. Звичайно, про це розкажуть прес-служби відповідні власної військової адміністрації пана Бореля. Але це вже буде після того, як високий гість відбуде з нашого міста, тому що ми прекрасно розуміємо, знаємо, що Одеса є фактично прифронтовим містом. Наш фронт це і чорне море, це і повітря. Тому ще раз безпека, безпека і без. Безпек... Пека, але можу сказати за напрямками, що звичайно мова йтиме про відновлення історичного центру Одеси. Мова йтиме перш за все, звичайно, про зернові моменти, називаємо їх так. Ну, звичайно, мова йтиме в тому числі і про системи протиповітряної оборони, про захист одеського неба, південного неба нашої держави. І власне тут не треба дивуватися, що високий дипломат, керівник дипломатії. Євросоюзу він буде говорити і про це в тому числі, тому що сьогодні вся Європа, всі наші союзники і за океану, в тому числі розуміють, що треба закрити небо півдня держави Україна, що треба закрити небо одеського регіону, тому що. Це той зерновий хаб, який сьогодні, не дивлячись на війну, продовжує працювати так чи інакше, не дивлячись на масовані обстріли ворога, працювати на всесвітню продовольчу програму, на всесвітній продовольчий ринок. І саме Одещина тут без перебільшення тримає зусилля України у цьому плані, не дає сьогодні росіянам можливості максимально вибити нас саме з цього ринку. Адже це мета росіян, нас вибити з цього продовольчого ринку. з зайти туди повністю, намагатися нас витіснити і торгувати при цьому вкраденим українським зерном. Сподіваюсь, що завдяки силам оборони, збройним силам України, зусиллям наших партнерів союзників все таки не вдасться реалізувати цей план. Ну давайте без перебільшення продовольчого геноциду, який сьогодні Росія намагає застосувати. Так що я думаю, за підсумками і цього візиту, в тому числі, ми будемо розуміти, як розвиватиметься. Ну, скажімо так, робота щодо зернового коридору чи гуманітарного коридору, тому що вже є. У нас приклад, як цей коридор, як цей маршрут він працює. Найголовніше працює у зворотньому напрямку. То підсумків трошечки почекаємо. Я думаю, що по перше, високий гість він ознайомлений детально, що у нас відбувається, і що вже відбулося. Ну і власне теж я думаю, приїхав. З якимись певними пропозиціями, і що імпонує, ми знаємо, що пан Борель він на відміну я кажу відверто, на відміну від чиновників організації Об'єднаних Націй, дуже є принциповим політиком європейського і всесвітнього масштабу у питаннях російсько-української війни. Звичайно, таким гостям ми найщиріше тут на півдні нашої держави. Відкриваємо свої двері, відкриваємо свої серця, тому що це наші союзники, партнери, з якими ми б'ємося проти Росії. Дякуємо, пане Сергію. Будемо чекати безпосередньо і від вас гарних новин. Стежимо за вашим телеграм-каналом. І дуже дякуємо, що ви долучаєтеся до нашого етеру і розповідаєте все, Навзай, що вам завжди відомо приємно. Сергій Брачука, речник Української добровольчої армії, південь, був на прямому зв'язку зі студією Апостров ТІВІ».